Та-да-да-да-дам-там-там! Добрий вечір, ми з України. Радий вітати усіх своїх дорогих підписників, а також радий вітати усіх глядачів, які завітали на мій канал. Мене звати Роман Співак, і я професійний музикант. Скажу зразу, соло на трубі буде. Так, ми зараз з вами подивимося пісню від Чехії. Чеська республіка, весна, my sister's crown, моя сестра має корону, подивимося, це буде моя реакція, також, можливо, я буду зупиняти і робити якісь свої коментарі, як від музиканта-професіонала, але в більшості це буде більш так емоційно. Ну що ж, товариство, давайте не будемо тягнути, і, звичайно, що хочу, користуючись нагодою, хочу подякувати Чехії за підтримку нас, українців, у боротьбі проти російської агресії. Росія – то є країна-терорист, Росія – то є країна-агресор. І хочу вам нагадати, що більше 70% росіян підтримують цю агресію. Дякую вам, і ми обов'язково переможемо. Перемога буде за нами, тому що це наше виживання. Поїхали дивитися. Отже ж, пісня «Євробачення». Нагадаю, що слоган «Євробачення» – музика нас об'єднує, та? Музика об'єднує. І, та, ще хочу сказати, що після того, як перегляну я усі пісні, я зроблю топ-10 від слухача, топ-10 емоційних, які зачепили мене, і топ-10 від професіонала, які, на мою думку, увійдуть в топ-10 Євробачення. Тому підписуйтесь, буде цікаво. Поїхали! Моя сестра до кута не пуйде, ані тебе послухати не буде. Моя сестра в серці є дівока, цупи за плесні гриси не неха. Моя сестра до кута не пуйде, ані тебе послухати не буде. Так, вже є в мене коменти. Як з позиції музиканта, класно зроблено, я вже чую хороше, якісне, чудове звучання, вокали прекрасні, цей такий хорус чудовий. Ну, по відео досить все так, знаєте, стилізовано зроблено. Для того, щоб зробити якісь певні висновки, я маю додивитися до кінця і прошу вас, це борщ? Ану, напишіть в коментах, це борщ, та? Мається на увазі Україну, сестра красива. Ну, давайте до кінця доїдемо. Красива, ой, ти сильна, хоробра, єдина корона твоя. Я хочу сказати, що це так все психоделічно, якось так, психопатично це все виглядає. Чому насправді дійсно ця ситуація з нашою війною, з війною в центрі Європи, то, ну, виглядає як страшний сон. І, в принципі, цей кліп як страшний сон. Таке якесь воно все... Та, ну, їдемо. Ну, доки... Давайте до кінця. Чудова була начітка репова, та, і все-таки підголоски, отак зроблено, воно все класно, все звучить гарно, баси кльові, такі грузні, потужні, кльово.
Дивіться, отут дуже цікаво, саунд-продюсери, звукоінженер дали відчути, як зроблений приспів. Вони залишили тільки вокали і якісь легенькі підголоски. І круто, ви уявляєте, наскільки круто, що навіть без музики, без музичного супровіду, без баса, без барабанів, це звучить жирно, широко, просторово, класно, шикарно. От якраз таке звеличення, от дійсно, як відчувається воля, свобода, крила виросли. От так все. І це так, я розумію, що це про Україну співається. Сестро красива, корона, ну мається на увазі корона, це можливість керувати самим своєю долею. Хоча корона нам не особливо притаманна українцям, в нас більше тризуб, але корона в нас була теж князя Данила Галицького, можна згадати. Та, тому, чи короля Данила Галицького. Тому, та, підходить. Корона – це символічно, що це є влада над своїм життям. Кльово. Сестро красива, ой, ти сильна, хоробра, єдина корона твоя. Ну, закінчуються словами «We stand for you», ми вас підтримуємо, та Чехія, дякуємо за підтримку. Але я вам скажу, знаєте що, для мене, як для українця, і ну, більшості українців тут подвійні відчуття від цього кліпу, від цієї пісні. Направду, пісня класно зроблена і все, і відповідають слова, відповідають музиці, воно все так кльово, дуже контрастно, вона дуже динамічна, різні ми чуємо підголоски, приспівки, різні ефекти, це так захоплює дійсно. І ще дуже важливо, приємно чути, дякуємо вам, приємно чути українську мову в куплеті, в приспіві, та? І в куплеті. І дуже приємно дійсно, в приспіві. І взагалі тут 4 мови використано. Тому це дійсно от так, це об'єднує, це надихає, це надає підтримку. Але є один нюанс. Я вже зрозумів по кліпу, та, оце вже фінал, і зрозумів, про що тут йдеться. Тобто фіолетовий – це колір влади, та колір монархів, і мається на увазі, що тут влада, та якби мовити, погана влада, все заставляє сестер там сваритися чи ще щось. Дивіться, мені не сподобалося декілька моментів, і через ці моменти більшості українців це не буде подобатись. Я вам зараз поясню, чому. Можливо, ви не в курсі, дорогі чехи, і взагалі, дорогі глядачі, які не українці, вам важко зрозуміти. Дивіться, перше, запам'ятовуйте це раз і назавжди. Росія понад 300 років намагається нас, українців, знищити. Знищити нашу культуру, нашу історію, нашу мову, наші звичаї, традиції. Більше того, вони намагаються це все в нас вкрасти і переробити на свій лад. Вони привласнюють дуже багато наших здобутків, привласнюють собі. Раніше так було. Далі. 70% населення підтримує агресію російську. Далі. Росія. І російський народ ніколи не був нам сестрою чи братом. Ніколи. І запам'ятайте це собі. Вони вже ніколи не будуть нам братами і сестрами. Тим більше вони ніколи ними і не були. І не, будь ласка, не робіть з росіян слов'ян. Вони не слов'яни. Вони будь-хто завгодно. Раби. Не знаю, там, не раби. Вони не слов'яни. І запам'ятайте ще один хороший собі лайфхак. Він врятує вам. Ну, принаймні, нам він рятує життя, а вам він врятує нерви. Росіяни завжди брешуть. Росіяни не брешуть тоді, коли вони мовчать. Хоча і тоді брешуть. Тому запам'ятовуйте це. І тут у нас що показано? Показано, ніби влада це все заставляє, Росія напала. І тут я бачу, ось дивіться, ось цей шматок мені не дуже сподобався. О, дивіться, от я зрозумів, ось Росія, да? Вона їла борщ, Україну та якби їла, та? Її влада годувала Україну і вона гарно їла. Так от, отут
вона мені муляє, вона не повинна сидіти тут, розумієте? Вона повинна сидіти, Росія, на лаві підсудних і каятися. От тоді це буде правильна картинка. А так, це викривлена картинка реальності. Скоріше через те, що російська пропаганда дуже потужно працює. Вони вкидають величезні гроші в це. Але я вас прошу, питайте в українців стосовно цього. Це неправильно. Ми, чехи, дорогі чехи, ми вам дуже вдячні за підтримку, дійсно, і за мир, і за все, і за молитву, там, об'єднаємося всі сестри. Правильно, всі сестри об'єднаємося, тільки Росія нам не сестра. Росія – це агресор, терорист, тиранія, деспотія, диктатура і рабське суспільство, яке обрало шлях розвитку, рабський. Вони не мають жодного стосунку до демократії і свободи. Ось. А все решта класно. От все решта мені подобається. Дуже. І музика, і все. І як поєднано, там, де помоліться, та? І був такий брідж класний. І все. Ну, чудово. Все чудово, але тільки цим меседжем, тільки цим кліпом ви вбили пісню. Вбили. Я не можу її сприймати, і скорше всього, що от в топ моїх, ну я не знаю, будемо бачити. Можливо, ще буде перероблений кліп, і я подивлюся живий перформанс, можливо, вона в топ війде. Не знаю. Давайте соло. Давайте соло. Ну як я? Як я? Як я соло зіграв? А! Класно я соло зіграв. Ні, направду, сама пісня класно зроблена, все чудово, качає, запалює. Бачите, навіть мене труба заграла так, як треба. Я хочу сказати, що це я так, знаєте, награв собі, зловив просто. Ну добре, що тональність ще така, мі-мінор, вона під пальцями більш-менш. Ну... Що сказати? Дійсно, я от все одно, я хочу подякувати чехам, я розумію, що вам важко в'їхати в ці наші особливості. Я дякую за підтримку, але майте на увазі те, про що я сказав. Дякую щиро, тримаємося, будьмо здорові, будьмо чемні. Звісно, чекаю ваші коментарі, чекаю ваші лайки, чекаю ваші поширення, нехай більше людей знає про цю ситуацію. Ну і, звичайно, будьмо крепкі, вибираємо любов, і нехай наша влада, бо навправду влада потрібна, так як в машині потрібен водій, так і влада потрібна, але нехай влада нас керується любов'ю. Тому любові всім і ще раз любові. Дякую, тримаємося всі разом в свободі і демократії. Будьмо здорові, будьмо крепкі, тримаємо хвоста пістолетом. Дякую всім за увагу, з вами був Роман Співак. Побачимося у наступному відео. Bye-bye then.